Вітаю! Ви дивитесь програму новин каналу ТВ4 «Провінційні вісті». У Тернополі триває двомісячник благоустрою. За активну роботу вже взялись і комунальники, і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Однак за чистоту міста, в якому живе, відповідає кожен з його мешканців. Тому й долучитись до його прибирання повинен кожен. Оголошення про те, щоб мешканці звільнили сушки від зайвих речей, кажуть комунальники, розвішували завчасно. Але й досі деякі сушки не просто захарашені непотребом, а й зовсім зачинені. Працівники ЖЕКу кажуть, якщо протягом дня люди не впустять їх добровільно, ламатимуть замки. Пані Галина живе у 18-му будинку на вулиці Лесі Українки у Тернополі, відколи його збудували. А останніх 15 років ще й прибирає тут. Хоча на камеру говорить неохоче та про наболіле, просто не може мовчати. Адже нерідко люди самі засмічують власний будинок. Прибирати ж доводиться іншим. Котрі вивозять, а котрі не вивозять. Розумієте, є всякі. І таке саме. Підвали всі позакривані, правда? А подивіться, що з підвали повиносили. Підвали закриті. Всі підвали закриті, всі мають ключі, всі мають, тільки мешканці мають доступ до підвалу. Ну, але з вулиці не прийшов, не накидав, не наніс. Проте, крім сушок, комунальникам є чим зайнятись. Під час двомісячника благоустрою мають не лише прибрати все, що більше не приховує сніг, а й вирішити серйозніші проблеми. У нас проводиться в трьох будинках ремонт сходових кліток. Зараз завершуємо в цьому будинку три під'їзди, завершуємо побілку сушилок, відновили освітлення сходових кліток, замінили плафони. Одночасно ми проводимо ремонт дитячого обладнання, встановлюємо гойдалки, ремонтуємо зараз пісочниці. У 53-му будинку на проспекті Злуки думки мешканців щодо благоустрою різняться. Одні комунальників захищають і дякують за роботу, інші при нагоді нагадують про промахи. Оце зробили, там дещо підробили. Прекрасно, нічого не можна сказати. Молодці. Ну, лівньовка лишається дуже болюче місце в цьому будинку. Труби в підвалі дуже болюче місце, дуже. Тільки починається великий дощ. Воно все тече під'їзд. Зима приходить, замерзає отут от труба. В цегляних будинках то є основна проблема, що лівнева труба проходить через сміттєкамеру. І от і вона тому примерзає. Зараз ми плануємо зробити, напряму пустити підвал. Я думаю, що та проблема вирішиться. Саме... За скільки часу? Та буквально тиждень-два. 73-річна Дар'я Михайлівна розповідає про ті ж проблеми, що й сусідка, та звинувачує у них не комунальників, а самих мешканців. Адже для того, аби підтримувати чистоту на вулиці, треба насамперед навести лад у власних оселях. Я, наприклад, задоволена ЖЕКом. Як тільки не подзвониш ЖЕК, зараз хтось прийде. Розумієте, хтось прийде з ЖЕКу. Не було такого, щоб з ЖЕКу хтось не прийшов. І ще люди в нашому під'їзді, як то кажуть, паршиві, розумієте, кидають все унітаз. Що кидають унітаз? То ми, набуває так, що ми на тиждень три рази визиваємо, щоб причищали отой колодязь. Якщо мешканцям будинків, які обслуговують ЖЕКи, у благоустрої допомагають комунальники, то людям, котрі створили ОСББ, все доводиться робити своїми руками. Наприклад, у дворі між будинками номер 13 та 17 на вулиці Чалдаєва роботу почали не чекаючи 1 квітня. Тут вже у березні відремонтували дитячий майданчик. Господарські руки відчуваються у кожному куточку двору. Проте й утворення ОСББ зовсім не означає єдність мешканців під час благоустрою. Працюють, розповідає голова об'єднання, після роботи переважно одні й ті ж люди. Частково долучаються й інші. Такими спільними зусиллями за останні кілька років вони замінили в обох будинках центральне водопостачання і почали заміну центрального опалення, яку продовжать цьогоріч. У підвальному приміщенні хлопці облаштували спортзал, де займається чимало молоді. Планують облаштувати ще одну автостоянку. А от зі сходами між будинками та дорогами, кажуть, обіцяла допомогти влада. Будинкова територія, бо рахує, що у нас найкраща. Ми тут газони сіємо, травою новою засіваємо постійно, і клумби у нас постійно розцвітають. Цього року ми заказали з бахчисараю 8 кущів роз. Подивимося, як вони приймуться, і, можливо, на другий рік будемо знову заказувати. Також у нас є десь 20 сортів лілій, також дурман є, ну це не декоративний, який дуже цвіте.
Навести лад у дворах Тернополя у найближчий місяць планують і комунальники, і ОСББ. Та міська влада Тернополя після двомісячника благоустрою це проконтролює і відзначить кращих. Проте найкращий контролер для кожного з нас – совість. А найцінніша відзнака – чистота осель, дворів та вулиць міста, у якому ми живемо. Відтак долучитись до благоустрою повинен кожен, як і подбати про чистоту Тернополя надалі. Рішення 20-ї сесії Тернопільської міської ради про створення комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту на основі футбольної ДЮСШ міста способом приєднання до неї комплексної ДЮСШ номер 3 жваво обговорювали у Тернопільському прес-клубі. Там із представниками влади обласного центру зустрілися керівники цих шкіл і представники чи не усіх спортивних федерацій Тернополя, які висловили незадоволення рішенням, яке прийняла сесія Тернопільської міськради. До 20-ї сесії міськради Тернополя пленарне засідання, якої відбулося 30 березня, у Тернополі було 6 спортивних шкіл. Після прийнятого рішення про злиття 3-ї ДЮСШ і ДЮСШ з футболу, їх залишилося 5. Представники громадськості нарікають. Про те, що подібне рішення виноситимуть на сесію міськради, вони дізналися лише за тиждень до засідання. Це рішення виносилось 2 рази на комісії. Депутатській комісії міської ради і було жодного разу не підтримано. І так само було зібрання громадської ради, яка виступила з проханням і вимогою не піднімати таке рішення без обговорення громадськості міста, тобто такі рішення є важливі рішення для міста. Знаєте, рішення вже прийняте. Якщо б ми зібралися до того, як приймалося рішення, то я згідний, ми могли б говорити і тоді доказувати щось. Зараз рішення вже прийнято. І я хотів почути, наприклад, мене здивувало. І просто що далі буде, що будуть нас курс справи так, як... Представники міської влади стверджують, що докладно вивчили питання діяльності обох спортивних шкіл і вважають своє рішення виправданим. Принаймні, відповідно до нині поставлених завдань із розвитку спорту у Тернополі та зважуючи на серйозні недофінансування в цій галузі. Не реагувати, завмерти, це означає неефективно відповідати тим завданням, які стоять перед нами. Перед нами завдання, і я це чітко говорив всім тренерам, представникам федерації і так далі, рік часу назад, що ви повинні показувати результати раз, і ви повинні забезпечити максимальне охоплення дітей два. Зараз я маю мільйон аргументів, щоб сказати на свою правоту, я не є спортивний функціонер і рік часу я розбирався в цій галузі. Скажу, повторюю свої слова, це хаос. І ми будемо наводити тут порядок. Влиття 3-ї ДЮСШ у школу з футболу дозволить суттєво зекономити гроші. За словами Леоніда Бицюри, щомісяця половина видатків на обидва спортивні заклади йде на зарплати управлінському апарату. При об'єднанні шкіл вивільнені гроші можна буде використати на покращення матеріально-технічної бази і навіть розширення гуртків. Насправді, збережено буде мережу секцій груп для занять спорту і збережено буде тренерський склад. Оце навантаження не буде значить з тренерів, якщо є по 1,5 ставки, ми сьогодні. Це вже буде визначати керівник. Це у нас є проблема, це все закінчиться. Це вже керівник буде визначати новостворену структуру. Громадська рада з питань молодіжної політики, спорту та туризму вважає прийняте міською радою рішення незаконним і опирається на чинну постанову Верховної Ради України про недопущення закриття та перепрофілювання закладів фізичної культури і спорту. Також є лист від Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України щодо реорганізації і об'єднання позашкільних закладів з метою економії грошей. Такі дії органів місцевої влади грубо порушують статтю 9. Закону України про позашкільну освіту в частині збереження комунальних позашкільних навчальних закладів без права їх перепрофілювання, злиття, закриття призводить до зменшення охоплення дітей культурною роботою та змістовним дозвіддям. При намірі місцевих органів влади закрити або реорганізувати позашкільні навчальні заклади, а також разом прийняття ними відповідних рішень, просимо терміново інформувати міністерство. Міністерство проінформоване, я говорив з міністерством, вони стурбовані цією ситуацією, сам я думаю, реакція буде. Натомість міська рада своє рішення виправдовує законом про місцеве самоврядування. Щодо листа міністерства, то тут ситуація доволі суперечлива, каже Леонід Бицюра. Щомісяця їх інформуємо про проблеми як у освіті, так і спорті. Освіта не профінансована мінімум на 2 місяці. Це при тому, що
зарплата 5 разів буде підніматися. Це проблема міністерства. Це те саме, що спорт профінансований на 61%. Тобто, знову ж таки, це позиція того ж самого міністерства. Одним листом зобов'язувати зберігати мережу, непонятно за які гроші, а другим своїми рішеннями фактичними підштовхувати нас до закриття шкіл. Діалог представників влади і спортивних федерацій міста щодо прийнятого рішення створити комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу з футболу та інших ігрових видів спорту на основі футбольної ДЮ США, приєднавши до неї комплексну ДЮ США номер 3, тривав майже півтори години. Однак порозуміння досягнуто не було. Двомісячник благоустрою у Тернополі, ремонт доріг, заміна ліфтів, реконструкція набережної Тернопільського ставу. Про це, зокрема, йтиметься у четвер, 5 квітня у програмі «Знати більше» на каналі ТВ4. Гостем студії буде міський голова Тернополя Сергій Надал. Свої запитання до міського голови можете залишати на сайті каналу ТВ4 або зателефонувавши під час ефіру 43 39 20. Початок програми завтра о 20:00. Вісім територіальних громад Тернопільщини перемогли у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, які фінансують із Держфонду сприяння місцевому самоврядуванню в Україні. У результаті ці вісім органів місцевого самоврядування отримують більше мільйона гривень для розвитку своїх територіальних громад. Участь у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, які фінансують із Держфонду сприяння місцевому самоврядуванню, взяли близько 725 проєктів і програм із 27 регіонів України. 21 проєкт представила Тернопільщина, 8 із них перемогли. Серед переможців від Тернопільщини – Козівська районна рада з проєктом «Розвиток музейної справи в Козівському районі як невід'ємної складової сучасного туристичного продукту та ефективного чинника розвитку територіальних громад». Наш район став переможцем даного конкурсу. Це дасть можливість в нашому Козівському районі відкрити краєзнавчий музей, тому що наш район, напевно, один з небагатьох в області, в якому ще немає свого краєзнавчого районного музею. І відповідно, оскільки ми розвиваємо туристичну галузь в нашій області, це дасть можливість залучити туристів, залучити інвестиції в нашу область і розвивати в подальшому наш район. Тернопільщина має самий високий показник по відсоткам і по кількості поданих та виграних проєктів. Загальний обсяг коштів державного бюджету, спрямованих на фінансування проєктів та програм всеукраїнського конкурсу, склав більше 26 мільйонів гривень. Комунальне підприємство Тернопільської облради, Тернопільський обласний інформаційно-туристичний краєзнавчий центр перемогло у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, які фінансують із Держфонду сприяння місцевому самоврядуванню в Україні минулого року. Керівник підприємства Лариса Римар переконана, такі конкурси допомагають місцевим громадам втілити у життя свої проекти. Доказом цього є реалізований проект Тернопільської облради «Туристично-рекреаційний кластер Дністровський каньйон». Створено туристично-рекреаційний кластер «Дністровський каньйон», власне, з такою назвою, за участі представників органів місцевого самоврядування, туристичних фірм, навчальних закладів. І ще одна ініціатива, яка була впроваджена, розпочата в минулому році в рамках цього проєкту, ми спробували вдосконалити інфраструктуру, яка знаходиться на березі річки Дністер. Зокрема, розпочали реконструкцію нежитлових приміщень під туристичний відпочинковий центр на 20 ліжок місць. Тобто ми започаткували діяльність, яка дуже сьогодні є необхідною для промоції Тернопілля як туристичного краю. Наступний всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування стартував 1 лютого цього року і триватиме до 15 червня. За вимагання $2000 співробітники обласного управління боротьби з організованою злочинністю затримали трьох мешканців Ланівецького району. Подробиці у репортажі наших колег з обласного управління внутрішніх справ. Троє жителів Ланівеччини вирішили приміряти на себе роль вимагачів. І все у них ніби вдавалося, аж допоки діяльність у зграї не зацікавилися співробітники обласного управління боротьби з організованою злочинністю.
Любителів легкої наживи оперативники взяли на гарячому, коли останні їхали від потерпілого з частиною награбованого. Працівниками УБОС в Тернопільській області виявлено та знешкоджено злочинну групу з числа трьох осіб, жителів Ланівецького та Шумського району, які на протязі тривалого часу вимагали у жителя Збаразького району гроші в сумі 2000 доларів США. В ході документування було при передачі частину грошей вище вказані особи були затримані. Почалося все з того, що один мешканець із Баращини, прагнучи посприяти поліпшенню матеріального становища жителя Ланівеччини та його родини, домовився, що останнього візьмуть на заробітки до Росії. Бригада будівельників швидко прогнала рекомендованого помічника, бо користі від нього не було. Молодик працювати не хотів, а нероби нікому не потрібні. Словом, з Росії гостарбайтера видворили. Той прибув до рідного села уже з намірами відібрати у знайомого зі Збаращини кошти за зіпсовану поїздку. Компенсацію він оцінив аж у 2000 доларів. Плани помсти ображеного заробітчанина знайшли схвалення у двох товаришів. Тож молодики негайно взялися їх реалізовувати. Під час документування встановлено також, що вище вказані особи представлялись працівниками міліції карну грошку, також працівниками УБОЗу, перед чим залякували потерпілих. На даний час проводяться заходи по встановленню інших фактів скоєння даної групи злочинів. Остання зустріч вимагачів та потерпілого відбулася якраз напередодні затримання. Лиходії прибули, аби забрати 4 тисячі гривень і нагадати збаращанину, що через два дні він має повернути решту. Вимагачів оперативники УБОЗу взяли дорогою додому. Гроші, забрані у збаращанина, міліціонери вилучили. Натомість злочинному тріо інкримінували 189 статтю Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Податкова Тернополя і району має нового очільника. Сьогодні, 4 квітня, голова Державної податкової служби у Тернопільській області Олександр Вітрук представив колективу нового керівника Тернопільської об'єднаної державної податкової інспекції. Наказом ДПС України від 30 березня на цю посаду призначено Петра Якимчука. До цього Петро Якимчук обіймав посаду першого заступника начальника Державної податкової інспекції у Вінниці. Петро Якимчук працює в органах податкової з 1995 року. Кар'єру починав податковим інспектором на Житомирщині. Має вищу економічну освіту, закінчив Академію Державної податкової служби України. Має спеціальне звання – радник податкової служби першого рангу. До призначення керівником Тернопільської ОДПІ Петро Якимчук запевняє встиг ознайомитися з особливостями податкового середовища регіону. Будемо намагатися працювати спільно з усім колективом в частині налагодження партнерських відносин з платниками податків. Перевірки будуть проводитися виключно по тому сектору економіки, де йде мінімізація сплати податків, де йде ухилення від оподаткування. Платники, які сумлінно будуть сплачувати податки, я думаю, що вони будуть собі спокійно працювати, ніхто не буде їм заважати. Із призначенням на посаду начальника Тернопільської об'єднаної ДПІ Петра Якимчука привітали голова Державної податкової служби у Тернопільській області, міський голова Тернополя та очільники Тернопільського району. Від нас має бути відповідна віддача – це виконання місцевих бюджетів і перевиконання для того, щоб і місто, яке на сьогоднішній день потребує значних коштів, мало вчасне фінансування. Продовжуємо. Готуючись до Великодня, тернополяни прагнуть привести до ладу не лише власні домівки подвір'я і приготувати смачні страви. Перед святами прибирають і кладовища. У продавців вінків, квітів і свічок зараз саме сезон. Розпочався він ще з середини березня і триватиме близько місяця. Пані Олена на центральному ринку Тернополя штучні квіти продає від 10 березня. Проте лише з початком квітня торги збільшились. Люди купують, але переважно дешеві квіти, розповідають продавці. Ми беремо квіточку від 5 гривнів до 40, я беру, а взагалі-то є квіточка на базарі до 120 гривнів. Люди зараз не мають грошей і більшості людей бере дешеву квіточку. Багато людей бере квіточку 5, 8, 10 гривень. Штучні вінки і квіти цього року порівняно з минулим не подорожчали. Продавці запевняють, намагаються закуповувати більше дешевого краму, бо покупців на дорогий товар не густо. А ціна квітки залежить від її якості. Проте це не завжди означає, що дорожча квітка довше постоїть і збереже колір. Саме береться залежить від якості квітки. Квітка є різна. Є польська, китайська, є квітка турецька і сирійська. Якщо квітка гарної якості, ми називаємо її ще не пресованої, то її навіть парити не треба. Вона гарна якість.
якість, тому вона й дорога. Дешева квіточка вся йде китайська, вона вся пресована, і ми її мусимо парити, щоб вона мала якийсь вигляд, тому її дешевша ціна. Добре продаються перед святами і свічки, кажуть продавці. Пластмасові лампадки можна купити за гривню 57 гривень, а скляні навіть за 45. Перед Великоднем у Тернополі організують ярмарки сільськогосподарської продукції. Купити її за цінами від виробника можна буде 6 і 12 квітня. Ярмарки у Тернополі будуть у звичних місцях – перехрестя вулиць Дружби Миру, на вулиці Лесі Українки, 39, на Майдані мистецтв та на майданчику Ринку Галицький. Влада області запевняє, що ярмарки організовують, аби забезпечити тернополян сільськогосподарською продукцією на 10-15% дешевшою, як в торгівельній мережі та на ринку. Напередодні Великодня городяни ярмаркуватимуть 6 та 12 квітня. Торгуватимуть традиційно в кількох мікрорайонах міста. На перехресті вулиць Дружби Миру, на вулиці Лесі Українки, на Майдані мистецтв у центрі та на майданчику ринку Галицький. Організатори обіцяють широкий вибір продукції та ціни від виробників. Відбуватимуться вони на традиційних площадках, які вже багато років діють. Саме для цих потреб це буде на масиві Дружба, на масиві Східному, на ринку Галицький, а також в центрі на Майдані мистецтв. Ярмарки починатимуть свою роботу о 10-й годині. Плітки – невміння прощати, почуття провини чи збіг обставин. Яка причина нещасть людей? Це намагались з'ясувати актори Народного художнього театру «Дивосвіт», учні 22-ї школи Тернополя. Вони підготували виставу за одноіменною п'єсою Івана Карпенка-Карого «Безталанна». 3 квітня відбулась прем'єра. Віталій Лисюк, виконавець ролі головного героя у «Безталанні» Ігната, запевняє, що у житті ніколи б не вчинив, як його герой. У п'єсі їх із коханою розлучили плітки, а вірити на слово людям, виявляється, не завжди можна. Грати персонажа зовсім протилежного за характером, розповідає хлопець, не так легко. Важко. Були тяжкі сцени, що довго над ними билися, тяжко входити в образ. Але вже коли війшов в образ, то навіть не задумаєшся, які слова говорити. Ти знаєш логічну послідовність, і ти через серце це все, воно виходить, так і слова, авторські слова стоять ніби як твоїми. Олена Туманова у виставі грає Варку, яка і є безталанною. Через банальний збіг обставин, плітки і гордість змушена виходити заміж за нелюба. Я виконую роль Варки. Це дівчина, в якої не склалася доля. Тобто в неї був хлопець, але так склалося, що вони не одружилися, проте в кінці вони розуміють, що все-таки люблять один одного. Коханню головних героїв п'єси завадила і мати Гната Ганна. Її роль виконувала Алла Копець, у якої вже 7 років акторського стажу. В дечому я можу зрозуміти матір, але все-таки це для мене негативна роль. І в цьому році, як ніколи, підібрали ролі протилежні до наших характерів. Тобто для мене це, я навіть не можу сказати, зовсім протилежна роль. Тобто мені дуже важко зараз настроїтися, щоб бути такою озлобленою жінкою, тіткою, яка буде на всіх кричати, гарчати і сичати. Головні ролі у виставі «Безталанна» виконують учні 11 класу, каже художній керівник і режисер Народного художнього театру «Дивосвіт» Ольга Матвієвська. Адже, щоб гарно зіграти, треба відчути роль і побути на місці свого героя. А учням молодших класів, які також є учасниками театру, для глибинних п'єс цього ще треба повчитись. Взагалі я собі не ставлю такої мети, щоб дитина поступала власне в театральний. Найголовніше моє надзавдання, щоб виховати порядну, добру, мудру, високодуховну людину. Де б вони не працювали, це їм пригодиться, тому що володіти живою мовою, вміти володіти своїм тілом, рухом, поглядом, словом, зацікавити – це велика майстерність. Якби це була така практика по всіх закладах освіти, воно б відроджувало, починаючи з молодших класів, духовність, і все-таки б заставляло дітей в ранньому віці задумуватися не тільки над тим, як здобувати гроші, а над тим, як треба жити, яка повинна бути духовність. Народний художній театр «Дивосвіт» 22-ї школи Тернополя відомий вже не тільки в Україні. Юні актори багато виступали і за кордоном. Переважно у їх репертуарі були дитячі вистави та вертепи. А тепер вони грають і дорослу п'єсу «Безталанна». На цьому у провінційних вістях все. Далі на нашому телеканалі те, що мало цікаво, тож залишайтесь з нами, зустрінемось. А тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.